нас в студії дві прекрасні дівчини, можна так сказати. Олеся Корженевська, організатор Дня вуличної музики. Там трошки пізніше, я забігаючи наперед, проанонсую, що до нас доєднається Марта Любчик, теж з фольк-студії «Правиця». Для чого побачите? Київ готується до проведення першого фестивалю вуличної, День вуличної музики, який відбудеться 17 травня, тобто завтра. Ну, про вуличну музику я... Та-та-та-та-та! Можна так, знаєте, говорити і тихенько так супровіти. Так. Да. Розкажіть про цей день. Про День вуличної музики говорили вже багато, бували на громадському. Це дуже класне, веселе свято міжнародне. Придумане воно було в Литві 8 років тому Андрюсом Мамонтовасом, відомим їхнім музикантом. От. І, власне, потрошки-потрошки через всі інші європейські країни воно дійшло і до України. Цього року Україна долучилася. Власне, зараз у нас є 10 міст, які долучилися до цього свята. Які це міста? Це у нас Івано-Франківськ, Львів, це Тернопіль, Чернівці, це Переяслав-Хмельницький, Хмельницький, Дніпропетровська. От, на жаль, завдяки останнім обставинам так склалося, що Донецьк, Краматорськ, Одеса не будуть проводити свято в своєму місті. Хоча от Одеса буквально до останнього все-таки планувала. А погода вам не буде заважати? Це дуже важливий фактор. Пам'ятаєте, як гурт «Кирпичі» співає? Вітер вздимає свинцову воду, матч состоїться в будь-яку погоду. Це от про наше свято, власне. Там гроза і гроза. Та ми не боїмося. По-перше, в мене є такий дар, я собі вмію домовлятися з Боженькою про погоду і замовляти погоду. Так. У мене за 9 років прикольно. На моїх івентах. А ви не продаєте свої послуги? Ні, продаю, власне. Я, у мене своя івент-агенція, крім того, що я голова логістичного штабу громадської організації, у мене вже 9 років своя івент-агенція, у мене жодного разу не було дощу на проєкті. А якщо був, то мінімальний. І ну, в ті моменти, ви не боїтеся наврочити зараз? Ні, не боюся. Ні? Ні, я просто хотів вас тоді в такому разі запитати, це такий оф-топ, але зараз я картинку від себе виведу, покажу. Це не ви часом продали погоду, що от вся Європа з ясним небом, це така картинка, а оце циклон, бачите, над Києвом і над Західною Україною. Ми завтра хмари розженемо, все буде добре. Не може статися так, щоб таке прекрасне свято, коли дуже багато людей мріють про сонечко, щоб все було добре, зіпсував якийсь дощ. Та в будь-якому разі, буде він чи ні, ми будемо робити свято, і воно станеться в будь-якому разі. Ми вирішили нічого не міняти, на відміну від днів Європи, інших свят, які попереносили на інші дні, ми не будемо міняти. Як це взагалі виглядає? Скажу так, що у нас було попередньо 8 локацій різних, і ми вже надрукували навіть такі путівники з цими локаціями. Потім в один день там просто команду охопила паніка, що робити погоди не буде. Ми вирішили, що щоб не сталося, ми будемо в будь-якому разі робити свято, і вирішили просто це все згуртувати поближче, перенесли практично все на пейзажну алею та все ще поблизу пейзажної алеї. От, і максимально будемо намагатися накрити все якимись тентами. Такий у нас буде платочний городок, як то кажуть. Це насправді взагалі не проблема. От ми беремо участь в даному проєкті і допомагаємо Олесі із дитячої локації, оскільки маємо свою фольк-студію. Якби будемо там майстерки різні робити, бавитися з дітьми, і також теж будемо виступати з нашим дорослим гуртом. Якби, як на мене, це навіть романтично. Всі наші діти готові вдягати гамаки, готові вдягати дощовики і також бавитися під дощиком, тому що навіть такі забавлянки є. Там іди дощику, як там з крапельками бавитися. Це абсолютно не проблема. Головне, щоб граду не було, ну тоді треба десь ховатися. А дощ це якби, навіть якщо він і буде. Як ви розповсюджували інформацію? Готувалися протягом 40 днів, ми, напевно, може навіть більше, ви маєте на увазі до свята попередньо, так? Так, та розсилали прес-релізи, власне, по-перше, це от наші прекрасні волонтери-піарщики, у нас взагалі волонтерський проєкт, хочеться наголосити на цьому, от, що працює команда волонтерів, це практично ну, менше 10 людей, які роблять цей проєкт у нас, насправді. От, і, власне, ми готувалися ну, ще таким чином. Ну, я роблю фестивалі, що? Як це, сольні фестивалі вуличної музики один. Так, відеозапрошення ми розсилали. Пішов і граєш. Я б хотіла попросити, якщо є можливість, зайти на сторінку на Фейсбуці «День вуличної музики». Так. Ми сьогодні виклали останнє відеозапрошення, яке називається «Фінальне відеозапрошення». Є. Якщо є можливість, там почати звук. Ми трошки пізніше покажемо, тому його, що це все, да, день є. Це... Ми зараз попросимо так само редакторів зайти на «День вуличної музики» так, і показати. На пересадочку потім покажемо. Фінальне та, відеозапрошення, да. Тому та, оце воно, та, так? Так і називається фінальне. Фінальне, так. Це ви, я бачу. Так, це я, синочку моїм. Та. Ну, це таки, це YouTube зробив такий стоп-кадр, це не я планувала собі. Ну, прекрасно. От. Хто це прекрасна дитинча? Це мій синочок Федір Корженевський. О, нормально.
От. Також музична дитина, яка ходить, до речі, в фольк-студію «Правиця». От, і... Ну, давайте про студію «Правиця» так, тоді. Да, коротко. Ну, студія «Правиця» – це така майже сімейна, скажімо так, студія. Хоч ми займаємося там з дітками тільки фольком, а з дорослими і вокалом, і у нас різні музичні майстерки є. Це така сімейна студія, тому що вона об'єднує навколо себе різних зацікавлених в такій народній культурі батьків. Тобто, щоб ви розуміли, це не ті батьки, які там прагнуть віддати дитину, там, щоб вона знала 15 мов, чи там, щоб вона була професійною гімнастикою. Це люди, які віддають дитину для її гармонійного розвитку. Ось зі скількох років? З двох. З двох років. А де ви фізично? На Михайлівській. Ми знаходимося на Михайлівській. О, нормально, 22. Недалеко. Мені треба кудись дочку пристроїти, а то вона співає, співає. Рекомендую. Мій син же хоче. Я, до речі, хочу сказати, що в мене дитину вигнали фактично в садочку із іншої розвивалки. Сказали, він не такий, як всі, він не робить те, що всі. Він ще не готовий. Ну, я прийшла до дівчат фольк-студії «Правиця», кажу, дівчата, у вас нерви крепкі. Вони кажуть, та нормально. Я кажу, ви його не замахуйте, хай робить, що хоче. Він походив місяць фольк-студію «Правиця» і почав вдома співати. І говорити почав, власне. Ну, прекрасно. Так, але що? Говорити про музику, я вже блісну знов. Да? Це все одно, що танцювати про архітектуру. Так, тому дякуємо, будемо до вас приходити на свято. На свято, да. З 10 ранку до 10 вечора, 17 травня, це вже завтра, друзі, у суботу. Приходьте, будь ласка, беріть свої гумики, беріть свої парасолі, ми не цукрові не розтанемо, будемо співати за будь-якої погоди. Ну, добре, зараз ми покажемо це фінальне запрошення на фестиваль «День вуличної музики». І після цього запрошення, побачите самі, що буде після цього запрошення. Так. Можна оцей лінк, який я в ефірну групу вислав. Спеціальний. Привіт, я Тома. Приходите на День уличной музыки 17 мая. Я там буду, увидимся. Мы гурт «Правиця». И мы будем. Я Светлана Лошицкая. Я буду. Я Бома. Я музыкант. И я обязательно буду. Я буду. Приходи и ты. Бери друзей и приходи. Я буду. Якая я буду. Я Ірина Карпа. Я буду. Якою я буду. Ми Олеся і Федір Коржаневські. Ми будемо. Я Ростик Левицький. Я буду. Я Андрій, я буду. Ми гурт «Волькнери». Ми будемо. Приходьте і ви. Даша, «Френч Вайбс», і я буду. Ми будемо. Я Міша, я буду. Я лідер групи «Джаман Слав», ми будемо. Я буду. Обов'язково буду. Приходи і ти. Я буду. Я буду. Я Анастасія, і я буду. Ми будемо. Я Льосик, група «A-Success». Я буду. Ми будемо. Приходи і ти. Я буду. Приходь і ти. А каже, приїжджай. Сідай на байк і приїжджай. Яблико зелене, кая, чого ти стоїш в темному лісі? Стою, я літечка жду, літечко прийде, то я зацвіту. То я зацвіту, яблинка роджу яблинка, червонобокі, дуже солодкі. Супер. Дякуємо. Дякуємо.